Добрий вечір, це Вагабундо, тут Йод, я Мох, і в мене сьогодні в гостях по-справжньому кар'єрний політик, який прийшов всі щаблі від самого низу до, надіємося, пройде до самого верху, від голови сільської ради до губернатора. Тобто людина, яку, ті, хто дивляться зараз нас, які живуть не тільки в нашій області чи в місті, то мають багато знати, у нас в гостях Роман Ткач. Добрий вечір, пане Доброго Роман. Вечора. Радий з вами знову зустрітися, завжди радий з вами зустрічатися. Ви, мабуть, перший, з ким ми розмовляємо, до речі, за час Йоду другий раз. Ну, вибори. І дійсно цікава ваша думка, тому що мало хто в цьому так не варився, як ви, мало хто ці всі тонкощі деталі знає. Пройшов рік після приходу до влади так званої несистемної влади, тобто молодих, амбітних, знову кажу, лапки політиків, типу, які знесуть ту стару владу, сказали, вони все по-новому, несистемні, там, клоуни, офіціантки і так далі. І вони знесли всіх старих політиків, неважливо, чи це було по ділу, чи не по ділу, але основу, скажімо, управлінську якусь вони знесли. Чи нема у вас злорадства, коли ви зараз дивитеся на їхні, знову ж в лапках, успіхи, з такою фразою, а я казав, я бачив. Олеже, ви нагадали період, коли я був сільським головою. Дійсно, знаєте, може недоречно я буду згадувати, але раз так я то згадаю, 16 квітня 90-го року мене обрали сільським головою в Ямниці. 30 років. На секунду, 30 років. І за цих 30 років, перебуваючи на різних щаблях влади, я вважаю себе зараз державником. Ну, ясно, що не напишеш в титрах державника, політик пишуть, але я вважаю державник. І тому мені боляче, сприймайте як хочете ці слова, але в мене серце крається, коли я дивлюся на ті речі, які зараз відбуваються в Україні, і ні каплі злорадства. Ну, що я буду тішитися? Що Зеленському погано? Що Верховній Раді погано? Уряду? Та якщо погано, то нам всім погано. Ну, да. Які тут можуть бути елементи злорадства? Тут навпаки, ну, знаєте, як кажуть, і знову ж таки, та хоч щось питайте, тихо запитайте, ми тихо порадимо, ну не можна так. Ну, є такі речі, що навіть знання, є речі, що роблять спеціально антиукраїнські речі. Ну, на різних елементах, коли ти аналізуєш, і це не важливо, де це воно відбувається. Ясно, що більше в Києві, бо немає зараз вертикалі влади. Влада розбита і всі важливі рішення приймаються в Києві. Тому я з багатьма такими своїми колегами, з тими давніми рухівцями говорив, Юрко Ключковський, Славко Кендзер і так далі. Нема злорадства. Ну що тут тішиться? Тому мені тривожно і боляче за те, що відбувається в державі. Якщо б влада теперішня почала поступати проукраїнськи, правильними би кроками, ви б підтримали її? Та однозначно. Розумієте, тут я знову ж таки кажу, той, хто, скажімо, по-дорослому сприймає державну політику, ну, він ніколи не відмовиться від якихось речей, там, бути якимось у когось радником і так далі. Знову ж таки, я не говорю про виконавчу владу, бо тут своя специфіка. Одне було бути у виконавчій владі в 90-х роках, інше питання зараз тут, але порадити, підказати і все. Все одно приймає рішення перший керівник, чи президент, чи будь-який, ну, на різних шаблях перший керівник. Але поради, ну, чому відмовлятися? Ну, ви зараз це об'явили в ефірі. Завтра вам подзвонить Єрмак і скаже, пане Роман, от хочемо з вами вас взяти в радники. Ви підете? Не піду. Чому? Ну, бо я вважаю Єрмака російським агентом і не хочу з ним спілкуватися. Але коли б мене там подзвонив Шмигаль, той самий умовно, кажуть, що він там від Ахметов чи від кого там, умовно, от твоя думка там по ринку землі чи по місцевому самоврядуванню, ну на рівні порада, що би не дати. На, от я це переходив, ти зараз керуєш урядом, тобто це не означає, що так стрімголом я побіг, бо мені треба би десь в когось в титрах було, що в нього Ткач в радниках, не про це.
які прийняти рішення, управлінські, державницькі рішення, щоб ситуація в державі була контрольована і нормально розвивалася держава. Ось про що мова. А ви як, я скажу буквально, так, як є, нема цього скривати, це як бувший хазяїн області. Ну так воно є. Ви як би оцінили Шмигаля як от хазяїна, хазяйство все українське? Ну, за як області, то ніяк. Області, бо він там стільки був. Ну, він не встиг, окей. Так, він не був. Але, а зараз, розумієте, у чому проблема, бо ми через Шмигаля приходимо взагалі за дії теперішньої влади. Зеленський своєю поведінкою, управлінська система, тут дуже така система, знаєте, вона специфічна, її дуже важко зверха побачити. Той, хто працював і працює в тій системі, він дуже багато відчуває там від настроїв керівника і закінчуючи, як загалом ситуація розвивається. Як на мене, Зеленський створив страшну річ у управлінні. Для нього призначити і зняти керівника будь-якого рівня, бо він фактично управляє державою, ось так. Угу. Ось так. Без системне призначення і, відповідно, безсистемне зняття з посади. Тому, ну, навіть без дякую. Навіть без дякую, навіть без повідомлення. Десятки керівників там, вищого рівня комітетів, міністрів через інтернет дізнавалися. Тому і в цій ситуації, ну, Шмигаль, ну, який він керівник? Я думаю, що кожне його рішення управлінське, воно відбувається після погляду і кивка Зеленського. Тому, може, він і має якісь добрі рішення в якихось напрямках, але Зеленський, ті, хто біля нього, бо, напевно, так воно виглядає, ми можемо догадуватися, ну, от, власне, що ну, хтось біля Зеленський нього, може, так, ну, приймають рішення, тому, ну, він не є самодостатнім керівником такого рівня, щоб говорити про нього, тут добре прем'єр зробив, а тут погано. Тому, ну, мені навіть важко сказати, де його рішення, ну, знаєте, дуже часто до цього, як би ми не ставилися, будь-який прем'єр часто виходив і казав, от моє рішення, не знаю, там, як Верховна Рада сприйме, ми з президентом тут розійшлися, але це моє рішення. Був самостійним. Так, самостійне мірі, рішення так. На основі аналізу, на основі там багатьох документів і так далі, ситуації в державі. Ну, ви чули про це за цей період, що керує Шмигаль. Тому важко оцінювати його в цьому. Чим особливі вибори оці, що зараз ідуть? Які тенденції ви зараз спостерігаєте? Розумієте, в чому от моя боязнь? В чому моя боязнь цих виборів? Вибори 15-го року, місцеві, я не говорю, що ті допоміжні, які відбувалися в цей період, але місцеві 15-го року, відбувалися в умовах війни. Якщо ми тут Франківську не відчували, що рвуться снаряди, то принаймні кожного дня чи друзі, чи знайомі, чи дзвонили звідти, чи приїжджали звідти, чи ми читали, що йшла війна. І, скажімо, ніхто, ну згадайте, з будь-ким спілкувалися, ніхто навіть не думав говорити про якийсь проросійський фактор. Mm-hmm. Та саме ОПЗЖ, регіонали сиділи в глибокій дупі, там і навіть ніде не піднімали. Голови не попіднімали. Не піднімали голови. Так. Розумієте? А це не важливо, що місцеві вибори. Все одно вони, воно відбивалося, чи на сході України, чи на півдні відбивалося. Тобто воно, скажімо, тло було так, на фоні боїв, на фоні війни такої, скажімо, активної фази війни, бо то тільки 15-й рік, але без проросійського тла. Угу. Не було цього. Прийшло 5 років. За 5 років, я вважаю, зачеплю, може ми будемо там говорити ще за Порошенка і за минулу владу, але окрім того, що на нього накидали штучно, там корупція, бажання нібито Порошенка війни і так далі, ну, та вже такого демократа, як Порошенко, ну, вже такого демократа, ну, знову ж таки, для суспільства, ми підійшли до цих виборів. Децентралізація, шкода, що тоді вона не була докінчена при Порошенку. Бо багато, в тому числі, і державницьких сил злякалися, префектів і так далі. Постійно домінувало на те, що якщо будете вносити зміни в Конституції, бо ці речі, які відбуваються в децентралізації, їх же ж немає в Конституції, то обов'язково Росія тут підказувала, що треба особливий статус і так далі. І просто це питання якось було заговорено. І зараз
за цих 5 років, ну, зовсім інше тло. Всі попіднімали голову. Починаючи з того, що, знову, тут уже я скажу, бо ми з вами погодилися, якщо не президент, якісь там чіткі російські меседжі, то його оточення точно видає. Медведчук, п'ята колона, відкрито. Відкрито від Франківська, Львова. Відкрито на рівні кримінальних справ, то, насправді. Ну, і де ті справи. І розумієте, і тому на фоні цього всього ми підійшли до місцевих виборів. І моя боязнь полягає, я говорю не з позиції Франківська, а з позиції України. Моя боязнь полягає в тому, щоб ми собі такого не обрали на місцевих виборах. Розумієте, оце, що зараз тішиться, бавляться в регіональних керівників, в якомусь місці, там дуже поважний мер, і навколо нього формується місцева... Партія мерів, так партія звати. Мерів, місцева еліта. Насправді у мене викликає боязнь, бо я не знаю, де вони зупиняться, бо я не знаю, які закони прийметься монобільшість, ця Верховна Рада. Для прикладу, в останні хвилини, дні, там лічені дні, було прийнято рішення про утворення районів. Абсурд. Рішення прийнято. Які функції, де, чим будуть займатися райони, ніхто не знає. Ну як, ми обираємо владу, ви приходите депутатом районної ради, ви не знаєте, що ви маєте робити, про що говорити. Тому от чого я боюся. Бо все-таки це є, ну, Україні йде війна. Ну, це може бути загроза місцевого сепаратизму? Абсолютно, абсолютно. Я не виключаю ці речі. І тому от різниця між виборами 15-го року і 20-го є велика. Я не говорю, може ми там далі поговоримо про специфіку законодавства, як воно буде відбуватися, але ось на цьому тлі в мене викликають тривогу деякі моменти. А як вам от присутність політичних партій на цих виборах? Знаєте, тут двояко. Раз ми, я розумію, що, скажімо, партії, які не мають рівня аж вверх, там, державного щабля, що вони звинувачують парламентські партії, що, мовляв, ви хочете нам закрити дорогу, і хай би все колотилося навколо 4-5 партій. Ну, це ніби і погано, і добре. З другого боку, скільки там в Україні зареєстровано, я вже не пам'ятаю, 360 чи під 400 партій. Навіть нема смислу запам'ятовувати. Так, ну, це абсурд. Так. Це абсурд. Книга Гіннеса. Це абсурд, розумієте? І тому на сьогоднішній день ситуація загалом, бо якраз у ці дні, буквально вчора, завершилася реєстрація партій, кандидатів. І от так, як вимальовується, наприклад, в Івано-Франківській області до міської ради йде 12 партій, до обласної ради 12 партій йде. З них, умовно, 4-5 державного рівня, які, щоб мене зрозуміли правильно, які, як кажуть соціологічні опитування, мають високий шанс пройти. І десь там 7-8 партій, ну, не чисто місцевого рівня, бо є чисто місцеві такі наші, але хоч вони і на рівні держави, ну, скажімо, зареєстровані, функціонують, мають парламентські фракції, але шанси в них пройти в різних регіонах, ну, по-різному оцінюються. Тому десь шанс пройти 4-5 партіям. Ну, це класичні, це ЄС, абсолютно. Батьківщина. Хто там ще у нас? Свобода, ОПЗЖ, Свобода. Свобода, Слуга народу. Слуга народу. Слуга народу. Це по Україні. Та, ну, у нас кажуть там ще за майбутнє, там інші партії. От так десь 4-5 партій, в принципі, що мають шанси відповідно. Специфіка ще цих виборів, от через законодавство. Знаєте, був такий вислів, що от Верховна Рада, цей закон, виборчий кодекс, який уніфікований і для місцевих виборів, і для Верховної Ради, там, мовляв, іде мова про партизацію. От те, що ти маєш висуватися від партії, це обов'язкова умова, структурування суспільства і так далі. Я всі ці речі підтримую, бо в тій самій Німеччині умовно тільки там 2-3% перебувають в якихось партій, а решта вони дивляться, аналізують і приймають рішення. Все воно так, але якби у нас були ідеологічні партії, ну, да. Умовно там соціал-демократи німецькі, ХДС, ХСС, зелені, вони роками вже ведуть свою ідеологію, змінюються прізвища, змінюються лідери. У нас одна ідеологічна партія, справді, Свобода.
І все. Насправді, так. Насправді. От я коли був в парламенті, у ті роки це були, чітко розуміли, рухівці, так. Потім читай наша так. Україна, і комуністи. Так. Комуністи, це ідеологічні партії, які несли свої ідеологеми в життя, вони їх впроваджували, відстоювали чітко. От для прикладу, там той самий ринок землі не через те, що поганий, через яка в нас ситуація, внутрішньо, ідеологічно комуністи не сприймали приватну власність. Як і свобода. Ну, це інше питання. Це інше питання, ми можемо поговорити, але я говорю на той період. Вони просто приватну власність не сприймали на будь-що. Там, ну, ще авто ти маєш право, а там квартиру, будинок, а земля, заводи, та ви що. Тому, розумієте, воно ще звідти тягнеться. І друге, оця партизація, що через це законодавство, воно прив'язало тих, хто хотів би балотуватися, стати депутатом, що ти зобов'язаний, ну, на певних шаблях, і ти через партію. Не обов'язково членство в партії, але тебе має висунути партія. Знову ж таки, плюси і мінуси. Але, ну, ми і це пройдемо. Питання в іншому. Той закон, який прийнятий, ну, кажуть, що його там чисто немає моделі, трошки словенська, якась польська модель, щось таке зібрали, але дуже важко, насправді важко, важко і проголосувати, і розібратися. І розібратися, а ще далі підрахунок голосів дуже важкий. Ну і розумієте, місцеві вибори, як нас люди привикли? О 8-й годині зачиняються дільниці, невелике село, невелика дільниця, вже в 10-й ясно. Ти сільський голова, ти депутат, від нас ти в район маєш, в область. Ну, коли ще сільського голову ОТГ, там депутата, дійсно можна в невеликих дільницях вже знати, бо там немає партійних списків, то районний рівень, обласний рівень, ну я думаю, через 2-3 дні тільки буде відомо. Ти можеш перемогти на якійсь дільниці, в якомусь селі це нічого не значить. Починаючи від того, що закінчилися вибори на дільниці, закрили, порахували, передали у виборчу комісію по області, у нас 10 округів, порахували, чи набрала партія 5%, дали відмашку на дільниці, ну і не буду забивати. Це є дірка для класифікації чи ні, оце все? А ніхто не... Розумієте, так. Олеже, ніхто не знає, як воно буде насправді. Mm-hmm. Зараз от тільки беруться і, от, і опори, і там інші громадські організації беруться моделювати ситуацію, як воно насправді буде, там відкладанням бюлетнів, отим занесенням. У тебе бюлетень, я говорю про районний обласний рівень, у тебе бюлетень розділений навпіл, вверху шапка, округ. Тут за партію, а тут там від 8 до 10 кандидатів від партії. Знову ж таки, ти маєш вписувати то, що на конвертах було, там 0-1, 0-2, 0-3, кого тобі там сподобається за кандидата і партію. І тут виникає багато моментів. А як людина тільки за партію, а за кандидата не проголосувала. Це не буде зараховуватися? Знову ж таки, то є багато нюансів, по-різному трактують там. Галочку, не номер. Але я маю на увазі, що це якраз ми питали за фальсифікацію, що це один із шляхів, да. Шляхів щось там покласти, щось там дописати. Хоча з другого боку, практично від 12 партій там на дільницях будуть спостерігачі. Я думаю, що такі елементи, ну, принаймні у нас тут, в Західній Україні, ну, не будуть допущені, але. А от... Щодо попереднього питання, децентралізація, вона вже безповоротна, та, що ввелася, чи ну, я думаю, шанс що, її звернути? Я думаю, що вона безповоротна. Інше питання. Безповоротний сам механізм, знаєте, корабель так розвернувся і прямує в доброму напрямі. Але тут виникають питання, а скільки ми дров будемо підкидати в той, у ту пічку, щоб корабель плив? Сьогодні через бюджетний кодекс центральні органи влади можуть гратися. Сьогодні дають податок на доходи фізичних осіб 60%, завтра 50%. Або забрали у тебе, або акциз забрали. Тобто можуть гратися і... І це центр. Центр. І ти, децентралізація пройшла, депутатів обрали, все задекларовано, класно, а у тебе забрали гроші. Все. То це згортання децентралізації чи не згортання? Нібито ні, але фактично, коли ти на території не маєш важелі управляти цією територією, то навіщо немає, це? Так.
От в умовах цієї децентралізації зараз тут політична боротьба на місцях вже визначається великою кількістю всяких брудних технологій, це вже почалося. От, хто є тригером цього всього? Хто це збудив? Це влада центральна от, діє в цей бік, чи це автоматично? Значить, появилися місцеві партії, оці партії мери, зараз багато мерів, які просто починають ну, реально не підчинятися центру, і це вже ну, на рівні порушення законів і так далі. Чи варто очікувати якихось несподіванок от на виборах, саме в питанні безпеки виборів? Ну, я думаю, що аж так воно не зайде. Розумієте, аж так воно не зайде у процес підготовки до виборів. О, життя нас здивує, ми багато чого думали, абсолютно. Що аж так не зайде. Тому так. Я якраз хотів, Олеже, тим так. Завершити, розумієте, що воно ніби не виглядає так, але насправді, як воно там може бути, дивіться, от для прикладу, дозволили у законодавстві в цьому таку річ, що коли ви, наприклад, прописані там, в якомусь селі чи в місті фактично проживаєте в іншому місці, до 10 вересня, по-моєму, ви могли що... зареєструватися. Ну, здавалося, нормальна норма, бо для прикладу, з там, одного боку, з одного боку от, умовно, багато хлопців, там, будівельників, для прикладу, з Івано-Франківська працюють в Києві. Ну, він не буде на один день їхати у Франківськ. І він міг взяти собі, зареєструватися там. Але появилися по Україні такі точки, де буквально за день, там, на 100 чоловік, на 200 чоловік різко заявили про присутність цієї дільниці. Карусельна штука якась чергова, да. Розумієте? А у час, коли тут буде конкуренція дуже висока, коли тут будуть іти питання голосів там, ну, 10, 20, то сотня, ну, да. Вона може вирішити долю навіть так. Якоїсь ОТГ. Так. Розумієте? І тому те, що ви кажете, нібито це, ну, нічого такого. Але, знаєте, українські ноу-хау політичні, вони безмежні. Ну, да. І все-таки соціолог зараз показує, що зелені валяться скрізь. Чи можуть ці вибори стати якимось в цьому сенсі доленосними, що знесуть цю владу, скажімо? А, я не хочу, би владу зносили. Не хочу, бо в умовах, коли йде війна... Окей, не владу, а персонажів цієї влади. От, то інше питання. Розумієте, я розумію суть вашого питання і навіть от такий острах у тому, бо знову нема злорадства. Бо як я вже казав, що тут злорадствувати? Розумієте, в чому питання? Ми так десь через оцю всю розмову проходимо там за нові обличчя і так далі. Та не питання в нових обличчях. Не питання. Хай би приходили нові обличчя. Але професійні. Але професійні. Розумієте? Називайте мене, якщо не ви, то там наші глядачі, називайте мене там старим чи як хочете. Але от знову повернуся до вашого слова. Кар'єрний політик. Ну, так, я, наприклад, по життю так визначив. Сільський голова, районний, обласний, Верховна Рада. Я не можу зрозуміти. У мене є десятки, сотні знайомих молодих людей, які у владі. Я їх шаную, помагаю і так далі. Але ну, все одно мають залишатися. Тут не до віку прив'язано. Тут все-таки, як на мене, більше до досвіду. Ні, ну 30 років професії. Розумієте, тут більше до досвіду. І коли прийшли в Верховну Раду, ну там фотографи, то не страх в тому, що прийшли, але знову ж таки, ну, якщо б він тільки займався там, питанням законодавства про те, де продавати фотоапарати, де, ну тут я іронізую, то це і одна річ. Та він просто життя не знає. Ну, так. Він просто не знає реального життя. І тому зараз, чи знесуть цю владу і про виборців. Розумієте, як на мене, дивіться, що тривогу показує соціологія. Тій самій Івано-Франківській області і далі близько 25% за «Слугу народу». Ну що, це їх нічого не навчило? Я з багатьма такими, які десь признавали, тут не питання знову ж таки виборів, та ради Бога, ти собі голосуй, як ти вважаєш. Кожен має право. Кожен має право, так. Я не засуджую. Угу. Я не засуджую, але я такі питання. Ну, друже, є в тебе відчуття, що ти щось не так зробив і не ті прийшли? Ні, йому не дають, вони ж навчаться. Після року і явних якихось фейлів. Я кажу, друже, а що далі? Далі підтримувати безоглядно, безповоротно і...
Ну, а тебе не викликає тривоги? Ні, все буде добре, все буде добре. Ну, я не знаю, що після того з цією людиною говорити. Не знаю, чи серед вашого кола знайомства ті люди. Тобто він не хоче признати свою помилку. Та мені не треба, би він признавав, там, вибачався, чи так, як. Зрозуміло. Але я кажу, ну ти хоч аналізуєш, що щось не так. Що, ну, одне говорилося, друге вийшло, пройшов рік. Дуже важкий рік. І коли запитати конкретно, де, в якій галузі, що зроблено, чуть бік. Розумієте, унікальність цієї ситуації зараз в Україні. В Україні одночасно наклалися, як на мене, три кризи. Ну, я її назву медична криза, пов'язана з ковідом, економічна криза і політична криза. І тут питання в тому, як вони будуть розв'язані. Коли медична криза, ну, скажімо так, вона залежить від кожного з нас, від до того, як ти серйозно віднесешся до тих всіх речей, що пов'язані з твоїм здоров'ям, як держава підготується до цього, ну, її так, скажімо, можна гірше, краще, швидше, пізніше, але можна вирішити. Економічна криза. Ну, є варіанти, як їх вирішити. Знову ж таки, є, пробують. То я боюся в цьому найбільше політичної кризи. Бо в цей час і далі йде війна. І ми, напевно, вже всі зрозуміли, що за цих 6 років у цій гібридній війні, де було розкладено від гаубиці 150-міліметрової там, до засобів масової інформації, ці стріляють потрошки, нібито є, але мозки і далі б'ються. Ми починали з вами розмову, у 15-му році не було такого проросійського чисто в Україні, а зараз повмикайте канали. І я боюся, що ця криза може привести до того, що хтось не витримає навіть ті дві кризи, чи медичну, і економічну. І коли ми говоримо про знесення влади майдани, ой, то не будуть майдани, три, які були в Україні. Ось чого я боюся. Тому тут питання, і друге, коли говорять про місцеві вибори, тільки як про вибори, де майбутній депутат має там займатися каналізацією, що там, дороги робити, садочки ремонтувати, неправда. Неправда, я би так не ставив вузько. Якщо там на рівні ОТГ, сільського, міського, десь так. Я би все-таки на рівні обласної ради, ну мені важко говорити за районну раду, бо я не знаю, чим вони будуть займатися, але на рівні обласної ради там будуть зараз поміняні функції. Напевно, що обласна рада не буде тим займатися, чим займалася. І якщо ще через Конституцію обласній раді нададуть специфічні повноваження, власне, управляти територією, облвиконкоми і так далі, ну то це управління державою через регіони. Тому це дуже серйозно. Це не є так, знаєте, там обрали собі депутата, якось воно буде. І виходячи звідси, мене просто дуже часто, я не ображаю нікого, бо багато хто мене знає, знають, що ну, я всіх шаную. Але коли ти вже наш і далі, у 20, 21, навіть 27 років, розриваєш сорочку, і я йду в обласну раду, бо я там, я тихо перебуваю, і що ти там? Ти знаєш, які функції в обласній раді? Та там просто треба мати якийсь досвід. Там немає такого, як в селі, що давайте ми поремонтуємо цю вулицю. Обласна рада не ремонтує вулиці, не ремонтує садочки, нічого. У неї специфічні, визначені законодавством питання навіть у цей перехідний період. От коли проходить медична реформа, не завершена, і є дуже багато проблем, коли не завершена децентралізація, там немає таких прямих функцій, та є обласна адміністрація, які делеговані повноваження обласною радою. І ось там до всіх звертаюся, і до виборців, і до кандидатів. Ну, думайте, бо нам в цій області жити. Розумієте, і як воно буде, і що воно буде, насправді боюся шапкозакиданства, знаєте, такого, що та ми прийдемо, ми... Чуєте, у вас не виникало такої думки взагалі, що, а може цей народ, ми ж цей народ, ми не вартуємо ні держави, нічого за такими всіми провалами і фейлами. Та ну, Господи, слухайте, та Господи не приведи. Та Господи не приведи, ну але подивіться правді в очі. Ну. Я не хочу навіть про таке думати, хоча такі думки є. Я поверну інакше, там, рівно 100 років назад. 18-й рік. То саме.
то саме. І то постійно нас то саме. Кругу, то саме. Універсал, крути, Брестський мир, Скоропадський, восени, знову повернення Петлюри, Винниченка, директорії і так далі. А вже у 20-му році у Києві сиділи москалі, вже почали укріпляти себе і нічого ми не могли зробити. Ні Махно, ні Холодноярівці, ніхто не могли нічого зробити. І то саме зараз. Розумієте? І тут якраз той момент, що тут говорити, знаєте, там ви політики, там, через те, що погано керував Порошенко, ми обрали Зеленського. Я чекаю, чоловічий, кому ти зробив погано? І кому ти зробив погано? Бо коли з тебе мудрими говорю, ну, та, Ром, дурницю, ну ти хоч признаєш? Та признаю, ну, на емоціях якось пішло. Тому я не би казав, що, знаєте, такий ми народ не вартуємо. З другого боку, Олеже, ви сивий, я сивий. Трохи читаємо, трохи думаємо, аналізуємо. Та за цей шмат за останні 300 років, тільки 30 років ми маємо державу. Що таке 30 років? І то на другий рік. Це тільки на другий рік. 30 років. І за цих 30 років все-таки сформована структура. Давайте говорити відверто, хто хотів в 91-му році Україну. Це ж кожен мав потіснитися, свої інтереси прибрати і мала постати держава. Де все весь світ знищений. Скільки раз ми тут говорили за прихід большевиків, за багато. Весь світ знищений по всій Україні. Дмитро, раніше це діється, то, що називають, нас діє Божа воля. Що ми до цього вже виходить мало рук. Ми більше пхаємо патаки в колеса. Чи це знаєте, так в мене який є рецепт от зараз? От так, як ви кажете, нас діє Божа воля, а я його трансформую трошки інакше. Знову спілкування. Ти розумієш, що відбувається в державі? Там, до товариша, до знайомих, на зустріч. Ти розумієш? Розумію. Ну то зроби так, щоб не було оцих речей, про які ми говоримо. Там, не дай Бог, розпад держави. Ну зроби так. Ну, іди проголосуй, скажи, де треба. Ну, знайди собі авторитетів. Знаєте, як минулого року от перед виборами, коли там звертався, ну, говоримо хоч так, хоч сяк, у нас тут більше грек-католиків, я тут неділю на конфесії, але вже блаженніший Святослав, ну вже як він говорив, вже які звернення по церквах священники виходили, тримали дулю в кишеню, ми вам покажемо. Ну і показали, ну і що? Ну і що? Ну. І ви знаєте, я собі зараз подумав, що парадокс полягає в тому, що, допустимо, старше покоління, яке може звинуватити, що совки привикли, що хтось рішав самі нічого до себе, хоча кожен має рішати, привикли. Але справа того, що молоде покоління взагалі відморожується від «я собі сам, пішли ви нафіг з вашою політикою, державою, я буду вирити в цьому світі сам». І оцей зазор між тими і тими, і нема кому дійсно каже думати, що це моя держава, я тут живу, і це я маю на своєму місці це робити. Це так, знаєте, репліка, так, воно викликає дуже велику тривогу, бо, розумієте, одна річ, коли ми говоримо про державу, про суспільство, одна річ, коли ти собі так думаєш і метикуєш у своєму господарстві, у своїй квартирі, то це є одно. Але коли так, перепрошую, пофігійськи, ти відносиш до своїх обов'язків, ну я тобі проголосую на зло, я тобі зроблю таке, ще й друзів приведу, і потім буду хихікати на дивані, розказувати, як ми їх зробили. Ну кого ти зробив? Ну ти зробив Порошенка, ти зробив Ткача в 58 років, ну що ти зробив? Ну що ти зробив? Що ти зробив? Та я без того депутатства 100 років проживу. Але ти подивися, що відбувається. Приклад всім от зараз, бо і в нас тут було, приклад всім Лукашенко. Та ви так дивилися на той рай, як купляли то морозиво, все, от подивися, масло з Білорусі, а морозиво, а стандарт, а все. Ну, до речі, нічим не гірше наші молочні продукти. Та, ну, про що тут говорити, розумієте? Але ви зрозумієте, приклад Білорусі у тому, що відбувається якийсь, знаєте, ну такий еволюційний розвиток, світ іде вперед. Ну, от як мені там один, дивлюся, як мені один молодий білорус каже, ну народ, та я народився при ньому 26 років, що я маю умерти при ньому? Та як би то пенсія не була добра і морозиво не смачне, ну так я хочу змін, я хочу брати участь в тому. А це все законсервовано на одну людину. А в нас, знаєте, в другий бік, от демократія сприйняла, що ми їх зробимо.
не існує ризик у нас молодого Лукашенко. То теж таке було, голова колгосп прийшов, голова колгосп пішов. Тут дивіться, який диктатор став. Наш клоун. І... Розумієте, ризик в чому? Коли Лукашенко трансформував усю ту владу все-таки в одні руки і став диктатором, і він приймав рішення одноосібно і приймає через призму свого специфічного бачення, але він приймає. І ми бачимо автори тих рішень. Ну так, це головна різниця. Розумієте, от ми зараз за рік переконалися, в чому для мене там не Зеленський там страшний. Розумієте, у мене інше тривожить. Я хочу бачити авторів тих ідей. Авторів там приведення Кравчука, Фокіна, отих всіх. Я хочу бачити авторів, розумієте? Бо ота відповідь, до якої це так страшно нас привчили, пам'ятаєте ще перед виборами? У Зеленського кажуть. Угу. Не Зеленський, не Іваненко, не Єрмак, у Зеленського. Чекайте, ми обирали президента. І для прикладу, ось уже там третій день із Фокіном. Чому президент не вийде і не прокоментує це? Унікальна технологія, такий аватар тих, хто її засвоює. Розумієте, оце страшно. Не дураки робили так, Оце страшно, що тут, я кажу, питання не в Зеленському, а питання, хто там приймає рішення, впроваджує їх, а потім, перепрошую, нам доведеться то регати, то все, відригувати, то, що вони приймуть. Оце страшно. Обласна наша рада, от Сич, відсидів вже при трьох президентах. При трьох, якщо я не помиляюся. Зеленський, хто був перед? Порошенко. Я вже забув. Порошенко і перед Порошенко у Янукович. І вроді при Янукович. Відсидів успішно, сидить собі далі нормально. В області дуже великий вплив, аби як не цього не ховали, нам всі відомо в зв'язку з Буковельною всі решту, присутність відомого сивого бородого дядечка, який, в принципі, це все переклошмати України, Бєні так званого. Да? Як би це прокоментували? Як би прокоментували за нашу обласну раду і в зв'язку з цим от... дивіться, давайте по порядку. Хоча... Олександр Сич, умовно, там, є моїм політичним опонентом, але, як би воно парадоксально не звучало, я вважаю, що його присутність, хай би при трьох президентах, бо у нього там був період перерваний, коли він у Верховній Раді був, його присутність на чолі області все-таки стабілізуючий фактор. Розумієте, Сич по своїй натурі демократ. Він починав з руху, був в нашій Україні, КУН і так далі. Проукраїнська сила, знову ж таки. Так, він, розумієте, тобто він не є навіть тому крилі, скажімо, свободівському, бо там так само різні є ультрапатріоти, радикали, які зразу все, він все-таки належить до когорти так само державників. І я вважаю, що у ті періоди різні, коли там був умовно і Вишиванюк, Янукович, і Сич, голова обласної ради, йому вдавалося в якійсь мірі ситуацію стабілізувати. Насправді тут дуже важко, розумієте, законодавство не розподілює чітко, де твоє, як голови обласної адміністрації, де моє, як голови обласної ради. У законодавства чітко, наприклад, є така річ, що там половина складу обласної ради недовіру голові, президент розглядає, коли дві треті приймає автоматично рішення і так далі. Обласна рада делегує багато повноважень обласній адміністрації. Розумієте, можна по-різному ними скористатися, але я вважаю, знову ж таки, що мудра, я говорю в даному випадку, не за фракції, але особиста мудра позиція Сича в багатьох моментах гарячої голови трошки остужувала. І перебування його на посаді за ці роки, воно поміркованіше, по-мудрому все в багатьох випадках вела обласна рада. Знаєте, який показник? Я колись сказав, коли я був головою обласної адміністрації, то я мріяв, аби в області мільйон туристів був. Зараз, по-моєму, там останні, цей рік не типовий рік, останні там півтора-два мільйона. Люди їдуть туди, де спокійно. То не тільки з Буковелем пов'язано. Зрозуміло. Розумієте, так, Буковель є мультиплікатор, їдуть туди, по дорозі всюди, але в області спокійно. В області злочинність, ті всі речі, тому тут фактор Сича є такий стабілізуючий. Як воно буде далі, ми не знаємо.
друге, Коломойський, його вплив. Ну, ви зрозумієте, знову, про це не треба закривати. Так, він хоче впливати, бо він має тут серйозні об'єкти. Буковель, аеропорт, нафтохімік, ну і там ряд інших об'єктів. Ясно, що раз тут є майно, то він хоче, щоб принаймні хтось був на, ну, дивився за тими об'єктами, щоб там не було. Це називається смотрящі, так і кажіть. Смотрящі, напевно, у них є свій по своїй структурі і в образі там депутатів і так далі. Так, ми розуміємо, що вчора був укроп, сьогодні кажуть, що за майбутнє. Але, розумієте, знову, отут я би хотів наших всіх виборців в якому плані похвалити. Ну, знаєте, є якась межа. Ота як тоді опитування, це ж невелика фракція була в обласній раді. І окремо впливати на рішення, на життя політичної області ні фракція УКРОП, ні, напевне, фракція, вони, напевне, що пройдуть з такою потужною рекламою в обласну раду, вони не зможуть. Потрібно домовлятися, коли потрібно з кимось домовлятися. А тому треба, щоб в обласній раді все-таки тут. Не сприймайте як політичну рекламу, але треба от таких от сивих голів іще, щоб все-таки ті моменти якось стабілізували. Тобто вони будуть присутні, але впливати напряму вони не зможуть. Ви як представник ЄС, з ким ви, коли ви пройдете в обласну раду, скажімо, з ким ви не будете ні в якому разі входити в коаліцію? З тих, які в нас присутні в Франківську, в області? Ну, в області. Дивіться, знову ж таки, ну тут на рівні області, от та четвірка, що зараз є, то там немає, скажімо. З ними усіма можна домовлятися. Так, та. Можна домовлятися, і це в принципі. У ПЗЖ в нас немає? Так, там немає, а навіть якщо від слуги прийдуть, ми дивимося на склад, ну там наші люди, лікарі, там, ну вчителі, ну прийдуть вони. Вони будуть жити, живуть тут. Вони будуть жити тут. Тобто я вважаю, що всі сили, які прийдуть, включаючи за майбутнє, які прийдуть в обласну раду, з ними можна сідати і домовлятися, і говорити про певний розподіл зобов'язань вже на рівні обласної ради. Ну це тішить насправді. Так, я області, по тому, що та, є, я кажу, та. З усіма, я би не хотів тут ділити. БПП до ЄС був партією з усіма плюсами і мінусами, і дуже багато мінусів не забереш. З одного боку, місцеві еліти орієнтувалися на вас, бо хотіли бути обраними, бо це під прапором президентської сили, це та сила, що була при владі. З іншого боку, в той час до партії попала купа кон'юнктурників, які йшли, тому що це знову ж таки президентська сила і так далі, яких тепер пощезали вони, бо ви в опозиції. От, зараз от оновлений БП, Європейська солідарність в опозиції. Як змінилася ситуація от у вас саме з технологічної точки зору? Ми зараз сила, яка йде на вибори з опозиції. Легше. Легше. Ну, легше, бо опозиції завжди, так, завжди так, легше. Так. Будь-які дії влади, будь-які кроки ми говоримо, а ще давайте знову цинічно говорити, а суспільство у нас не сприймає владу, відсотків 10. Будь-яку владу сприймають, завжди. А решта проти. Українці такі, так. Так, розумієте? І тому, коли ви зараз в опозиції, ага, велике будівництво, і при тому, що, розумієте, для нас, як для політиків, щастя, бо ця влада, ну, сама дає, так, сама так. дає нам, ну, паси. Ну, що не день, то пас. Розказує дотепер, ну, я вже казав, то хоч познімайте бікборди, от в нашій області, так, завдяки Порошенку, Гройсману, Яценюку, побудовані дороги. І ми це бачили, що ще Зеленським не пахло, то вже будувалися дороги. Моя Ямниця, траса на Львів. Прийшов тепер Зеленський, каже, це його ідея, такого ще ніколи не було в Україні, він будує. І приходить, їздить по Україні і відкриває ділянки дороги, ті, які ще років 3-4 назад починали будуватися. Ну, чом не пас? Другий пас, біда, ковід. Виступаю, сьогодні читаю, виступає голова Рахункової палати і каже, за рахунок коштів фонду не куплено ні одного ШВЛ в Україні, ні одного апарату штучної вентиляції легень, ні одного, а кошти, ну, фонд був.
Фонд був. Розумієте, про що тут ще говорити? Тому з цього боку легше опозиції. Відпали в якійсь мірі ті кон'юнктурники, про які ви говорили. Ну, бо, знову ж таки, це не українське ноу-хау, партія влади, всі примазуються. Ну, але ми знаємо, наша Україна за їду. Ну, так буде завжди, насправді, людська природа. Так буде, і так зараз є, де слуга народу. Але зараз легше, і ми тішимося, що все-таки, знаєте, можна по-різному трактувати, але в силу тих обставин, які сталися в області, частина депутатів там вийшли, створили свій проєкт, рішення, політичне керівництво партії «Європейська солідарність», як на мене, прийняли мудрі, виважені рішення. Володимир В'ятрович очолює партію. Людина знана в Україні, він, ну, знаєте, от я тішуся, що він набрався мужності і все-таки своє ім'я, бо в цій державі кожен, хто робить на Україну, знаєте, а ще як добре робить, так як він шмат пам'яті. От Володя нам повертає пам'ять про мого діда, батьків, де вони були. Та це унікальна робота, бо крім хліба насушного, ну, я мрію про майбутнє, але я хочу знати, як там минулого. І він після цієї роботи, специфічної, не публічної роботи, але потужної, він очолює список, ну, насправді, супер. А зразу питання просто виникає, ви з ним посуєтеся, може він вам казав точно, лишиться, піде з Верховної Ради Ось. Так або ні? Обласну? Швидше всього, що не піде. Я нічого в цьому не бачу. І що тож? Технологія. Що народ? Що народ? Коли виписує правила гри, я перепрошую, виписує правила гри законодавець, і він ці всі речі дозволяє, а тут іде вже політична тактика. Ми, по-перше, не знаємо, як воно буде, то я нічого у тому страшного не бачу. Абсолютно нічого не бачу. Знову ж таки, так було. Дотепер у списках нашої України там депутати Верховної Ради були першими номерами, вигравали вибори, вони відходили в бік, на їхнє місце заходили там другі. Я не бачу в цьому взагалі проблеми. Що він залишається керівником обласної організації, він несе політичну відповідальність за фракцію, яка буде у майбутній обласній раді. В чому тут погано? А може стане головою обласної ради? А може і стане головою обласної ради? Супер було би. Розумієте? А ми зараз якраз збираємо ті всі моменти, щоб виграти. Так, я кажу то відверто, ЄС хоче номер один зараз, будучи в опозиції, хоче здобути номер один на обласних виборах, набрати найбільше. Воно, скажімо, чисто символічно, бо вони не зможемо сформувати самі там фракції, але чисто символічно. Тому я тут не бачу проблеми в тому. Але ви кажете, що було б прекрасно, якби В'ятрович став головою обласної ради. Це ви сказали. Так. Чоловік, який, знову ж таки, до газівки ніякого не мав відношення до управління, він займався історією. І чи не це саме аналог історії, що президентський клуб президентом, а це і голова обласної ради? Олеже, дивіться. Попри те, що він хороша людина, прекрасний історик. Ні. І абсолютно інакше. Хоча у нас президентська посада така, що він не є головою виконавчої влади, але через інші впливи, через інші важелі, через формування уряду, через призначення багато посад, то виходить зараз, що президент фактично керує і виконавчою владою. Ми з вами наводили приклад Олександра Максимовича. Історик, вчитель. Нормально розібрався, функціонування лікарень. Я не бачу в цьому проблеми. Але я би не хотів зараз на цьому наголошувати, знаєте, там буде В'ятрович головою обласної ради, ну, чи окей, не буде. Так, розумієте, питання в тому. Я собі зараз інакше ставлю. За допомогою Володимира В'ятровича ми хочемо сьогодні пройти в обласну раду. Ми хочемо набрати енну кількість голосів, щоб потім уже формувати більшість в обласній раді. Обласна рада, ще раз, це не є виконавчий орган. І там посада голови, це є посада спікера. Так. Ну, оплачувана. Просто оплачувана, так? Добре оплачувана. Ну, звичайно. Але треба признати, Сергій, що насправді людей не дурить, тому що представник сили, яка йде, і він признає зараз на камеру, що В'ятрович може не піти, що ми беремо В'ятровича як двигун. Так, ми беремо як двигун.
Ми говоримо про це. Колеги, я перепрошую, народний депутат України Оксана Савчук, номер один від «Свободи» до районної ради. Вона завжди мріяла в районну раду. Ну, я розумію, але... Тобто, і це було, товариство, я вже вам казав, я 30 років в політиці, я знаю десятки прикладів такого, коли це було, і всі до цього ставилися завжди спокійно. Тут немає насправді ніякого ні обману, ні підводних каменів. Це тактичний партійний крок, технологічний. Місцеві вибори – це про житлово-комунальне господарство? І не тільки. В основному. І не тільки. В основному. Ну, майже, як які. Розумієте, ми у місцеві вибори трошечки об'єднали там регіональну політику, обласна рада, бо ви хочеш чи не хочеш, але обласна рада впливає в якійсь мірі, виражаючи волю. Ну, завжди було. Так, вона впливає і на ситуацію у державі. Я вам навів приклад. Якщо завтра обласна рада, умовно, двома третями голосів знімає голову обласної адміністрації, параліч влади, президент, уряд, всі приїжджають сюди, ЧП, що таке? Розумієте? Тобто не тільки комунальне господарство. Друге, тут якраз от коли ми вже почали про ЄС, це не сприймайте, я вам тільки приклад наведу. Ми одна з небагатьох сил, де ми маємо наверху лідера, якого знає світ, якого є претензії в суспільства, в дуже багатьох, але знає світ. Ми маємо політичну партію, ми маємо політичну фракцію, ми маємо вертикаль. Ми йдемо аж на низ. Обласна рада, ну ми не будемо вічно в опозиції, я переконаний, обласна рада, це також є і представники, і зв'язок між ОТГ і між депутатами Верховної Ради, де приймається бюджет, де приймаються відповідні ради. І в тому якраз от, власне, ось ця вертикаль, ви приходите з готовим механізмом до влади. Розумієте, тому якраз це один із, скажімо, таких переконливих важелів, чому би треба було би голосувати. Аби завершити цю тему, розумієте, я хочу, аби в даній ситуації частина тих, хто думає, аби стали просто українськими державниками-циніками. Ми не обговорюємо зараз роки правління Порошенка. Суспільство дало оцінку. Крапка. Крапка. Суспільство дало оцінку. Він сьогодні залишається політиком. Мені дуже сподобалось, як він в одному інтерв'ю сказав таку річ. Там, ким би ви хотіли? Він вже сказав про президента. Хотів би бути депутатом Європарламенту. Це значить, що Україна має бути в ЄС. Лишимо вже його в спокою. Ми всі дали йому оцінку. Так, все. Розумієте? Добре, погане, решта, життя ж продовжується. Ну не можна жити там минулим часом. Рік пройшов, пане президенте, отут говоримо. І тому мені просто, знову ж таки, як людина, яка розуміє систему управління, будь-яка річ його починається, ми більше, ніж вчора, ми краще, ніж вчора, ми це, а Порошенко сякий такий. Та забудь уже, іди своєю дорогою. Того 25, тебе 73. Ну вперед! Монобільшість. Вперед, тебе все в руках. Все рулять, тебе все в руках. Ось в чому річ. ЄС і ОПЗЖ дотепер продовжують ділити країну навпіл, насправді. Як би це не було. У вас дві конкретно, от ви два конкретно різні виборця. У мене питання таке. Може, на свого виборця не так варто тратити зусилля, як і так ваш, а якось спробувати підібратися до того табора, я не знаю. Тут. Ну, це право-ліво, правий-лівий берег, схід, захід. Коли це зшиється, коли це закінчиться? Я, може, буду виглядати дивакуватим, але я, ну, по-перше, ЄС не ділить виборця, бо коли ЄС сказав, ну, сміймося, приймаємо хто як хоче, що це для мене доконані речі. Не виборця, країну. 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 Розумієте, оці речі там, армавір, ну, я вважаю, що це три стовпи, на яких стоїть держава. Національна держава. Ми то проголосили, і до цього додаємо Європу. Бо ми не хочемо бути від них відірвані. Україна, ну, я чуть відійду бік. Угу. Ну, подивіться, ті самі наші сусіди, але поляки, але з кращою економічною ситуацією, з рівним життям. Те саме Польща розділена майже навпіл.
Багато хто з вас має друзів, знайомих, є політиків. Майже навпіл розділена Польща. Захід думає так, схід думає так. І тут такі корінні протиріччя. Ну, ми й далі будемо так жити, бо така наша історія. Розумієте? Тому на це не треба так акцентувати увагу, а навпаки, оті речі, про які ми говоримо. Так, тут я з вами повністю, Олеже, погоджуюся, що треба агресивніше йти. Центр уже наш, уже український, північ уже українська. Треба йти на південь. Треба йти на південь і говорити. І коли ще 4 роки назад казали, ніхто не пійде в кінотеатр, тому що там по-українськи, ну то гляньте кінотеатр. Ми з вами їдемо в авто 3-4 роки і зараз. Радіо «П'ятниця», «Русське радіо», але квота є. І чути українські пісні, і ось так далі, переконливо йти, це не розрив країни. Є зараз, якою потихоньку ростуть рейтинги, вона зараз на другому місці. Ну ви просто, крім того, підбираєте все, що втрачають «Слуги народу», «Голос». Вони йдуть до вас, «Голос» своїми правилами, фейлами, і ви агресивно загрібаєте цей електорат до себе. Це до патріотичних, ультрапатріотичних сил. Хороша тактика, я розумію, це ваша тактика. Нема в мене до цього питань. Для вашої поліцили це добре, але чи не існують ризики в такій монополізації от цього всього? Так, як от, ну, у нас же є досвід. Починаючи від комуністів, закінчуючи монобільшістю зараз. Ну, дивіться, я не хочу, бо я в своїй більшості приймаю свободу як колег-побратимів. Розумієте? Там... Ну, ви конкуренти, ні, слухайте. Послухайте, але дивіться, але вони не одержали монополізацію на націоналізм. Та не одержали. Ну, не одержали. І так само і... Вони, може, так вважають, але не одержали. Вони може, але не одержали. І так само Європейська солідарність не візьме всіх патріотично проналаштованих, не візьме. І тому я не боюся тут, що ми підібнемо під себе і так далі, і так далі. Не боюся тут. Бо, розумієте, такого апріорі не може бути. І ну, той, хто має голосувати за націоналістів, той, хто має голосувати за ЄС, все нормально стабілізується. І... Той, хто не любить геїв, ніколи не проголосує за ЄС. І тому що в ЄС є геї. Де їх нема? Всюди є. Де їх нема? Не їх всюди. Як би ви прокоментували, але відверто, заяву Кіри Рудик, яка була недавно, і взагалі там вже декілька від «Голосу» було таких, мабуть, заяв, про те, що Порошенко для них зараз більший ворог, ніж Зеленський. З технологічної точки зору це логічно. Дивіться, я на хвильку лишаю Кіру Рудик в бік і виходжу трошечки інакше. То, що в неї ковід зараз? Ні, я зараз до неї повернуся, але виходжу трошки інакше. У мене страшне багато претензій, ну вони не корінні чисто галичани, але до Андрія Садового і до Славка Вакарчука. І один, і другий вони розумні, галичани, так. Розумні, так. Толкові, і в свій час мали шанси. І вони два нарциси, які просто побоялися. Садовий розтвів «Самопоміччю», і коли йому було, я не знаю, чи була конкретна пропозиція, ну він сам казав, що Порошенко йому говорив ставати прем'єр. Ну де ж Андрійко, де ж він залізе у то болото? І друге, Вакарчук, не тепер уже добігаючи, а перед тим, коли його почали включати в рейтинги, чого ж ти не йшов? Чого ж ти не йшов? Тому тепер повертаюся до Рудик. Все це вдогонку йде до тебе. Ми ж всі бачимо, де голос і як він падає. Це хвиля достигає. Абсолютно. Так. Розумієте? І ось в чому питання. І те все, що вона говорить, що вона ненавидить. Ну, ненавидь. Ну, ми поставимо інакше питання для суспільства. Ну, що зробив для цієї України? Неважно, як по відношенню. Порошенко і що зробила Кіра Рудик? Ну, Кірцю, ну, вчися, дитино, вчися, бери відповідальність і все буде добре. Це через що? Через глупство, через ну, новизну в політиці через недалекого гляду? Ні, я думаю, що це відверто технологічно. Вона хоче попасти на наш бік, хоче попасти на наш бік, і вона хоче через прізвище Порошенко, через авторитет, через силу. Ну, ми кращі. Ну, доказуйте, які ви кращі, подивимося 25 жовтня, які ви кращі. Це називається зараз модним словом хайп. Абсолютно.
Чи можуть стати ці от вибори місцеві, хай не повноцінним, але своєрідним реваншем у тих 25% виборців Порошенка? Я дуже хочу цього. Я хочу цього. Питання навіть вже не в тому, там, чисто в перемозі. Я хочу перемоги здорового глузду. Я хочу, щоб перемогли ті, в якийсь один момент зневірилися через масовану таку рекламу, через це, що в Україні корупція, хтось заробляє. Я хочу перемоги. От в даному випадку не злорадство, знаєте, як ми починали, а в даному випадку так, перемоги. Я хочу консолідації сил. Розумієте? Сил, от умовно, всі ті, хто біля Батьківщини там тримають і рейтинги біля 10, добре, добре, але ті, хто там є, приходіть сюди, не хочете вступати в партію, будьмо разом. Я хочу, щоб ми стабілізувалися, бо напевне, що так виглядає, що наступний рік ще буде роком, ну майже, майже однозначно, парламентських виборів. Бо ці догаздуються, і ще Бог знає, чи не президентські. Чи не президентські. Розумієте? То. Тому оці вибори, це, скажімо так, знаєте, по-військовому, вихід на висхідні позиції. Так, ми стаємо, бачимо з ким, бачимо наш ресурс. Ви зрозумієте, навіть зараз люди, так само багато претензій, ми вислуховуємо, аналізуємо. Дві, ви самі сказали, дві різні ситуації, коли ти у владі, коли ти в опозиції. Так, тепер все, що люди нам виказують, ми то приймаємо нормально, аналізуємо і кажемо, це нам тільки для науки. Якщо, не дай Бог в одному сенсі, за другу силу, якщо на наступний рік, допустимо, це дуже вірогідно стало, що можуть навіть бути президентські вибори, і приходить до влади ОПЗЖ, яка зараз по рейтингу дуже ризиковано, що не дуже близько. Що лишається патріотичним демократичним силам в такій країні? Партизанка? Перше, не допустити цього. Ну це... Не допустити цього. А вже як таке, не дай Бог, стається, діяти по ситуації. Я не хочу до партизанки, я не хочу до майданів, я не хочу до АК, не хочу. А, не допустити, а потім діяти. А ми вже вміємо діяти. А ми вміємо діяти і знаємо, як робити. Відомо, що Порошенко любить займатися не тільки макро, а й мікроменеджментом. Тобто він скрізь. От. І це ще йому закидали під час президентства. Ну, це відомо, так кажуть. Так, так. Так. Ці виборчі компанії теж стараються тримати все під контролем. Отак от. Як ви відчуваєте? Ну, скажімо, відносно мікрорівня. Це один з негативів. І які він признає. Але це, напевно, така природа його. Мабуть, ну, так. По-перше, він по натурі бізнесмен, а в бізнесі десь трошечки відпустиш, та й поплило. Розумієте, зараз, ну, немає там, скажімо, государєва ока конкретно, що там Порошенко чуть списки не контролює. Ясно, що він хоче знати по кожній області, як і керівник. Як керівник, він хоче знати, що в мене у Франківську, що в Тернополі. Не секрет, що ці три області залишаються базові. Ну, Львів по результатах, ми недалеко пішли, Тернопіль і Франків залишаються. І ясно, що дивився, як формувалися списки. Звідси з'явився В'ятрович, сильна кандидатура на керівника територіальної організації. Тому в даному випадку я, наприклад, це беру тільки як позитив. Як позитив. Він має своє бачення. Він знає, які завтра будуть завдання у фракції. Тому те, що десь йдуть консультації напряму з Порошенком, в даному випадку тільки позитив. Ви ж не спілкувалися напряму і не раз. Йому можна щось доказати? Він чує? Може, та звичайно. Він чує, та звичайно. Ну, тут мови немає. Це вже, знаєте, зробили з нього... А що ви йому доказали хоч раз? Що? А що ви йому хоч раз доказали? Ні, ну... знаєте, те, з чим я приходив, то принаймні аргументовано я міг сказати, як я думаю і що він думає. Ну, розумієте, тому я не хочу там в деталі переходити, але... Ну, не деталі, але зміняв свою думку. Він, ну, по-перше, знаєте, не означає, коли він переходить до мікрорівня, що він на все має свою думку. Деколи просто немає повної інформації. Угу. І він готовий тебе вислухати. Слухай, я це чув, а ну... Аргументи докажи. Ну, приймається? Ну, приймається. Я чув таке і знав таке. Розмова на аргументах. Ні, та, звичайно, звичайно. Ну, я не хочу там, знаєте, це спеціально зробили з нього такого якогось.
ну, старалися дуже сильно робити. Тут ви ж бачили результати. Так. Робили з першого року, я тільки прийшов, і кожен день. Порошенка зараз коронавірус. Чи велика ця небезпека саме от, програти ці вибори або на цих виборах через його неактивність? От. Ну, по-перше, по здоров'ю. Розумієте, от ми ж навіть бачимо там по знайомих, там кого десь є рідні, близькі. Кожна людина індивідуально переносить цю заразу, цю хворобу. Тому тут, дай йому Бог, так як з Юлією Володимирівною було, політика політику, дай Бог здоров'я, дай Бог, що та, як дай вона, Бог всім здоров'я, всім, та як вона тяжко з того вийшла, тому дай Бог, аби він з того вийшов, бо це здоров'я. Ясно, що нам лідера бракує. Ясно, що бракує. Він має бути у Франківську десь в кінці жовтня. Ми би хотіли, щоб це було. І думаю, переконаний, що він буде тут. Не тільки формат там спілкування з трибуни, буде живий формат спілкування. Тому однозначно, що ми хочемо лідера і думаю, що він буде. Здоровий, наголошую. Що, на вашу думку, найбільше впливає на вибір громадян? Телерадіореклама? Зовнішня реклама, теледебати чи щось інше? От що найбільше? Ну, холодильник. Я не відкрию таємниці, але все вкупі. Все вкупі, ну, напевно, все-таки найбільше телевізор, як на мене. Найбільше телевізор, бо, знаєте, телевізор став елементом нашого існування. Як без кави, без холодильника, так і без телевізора. Їм включають телевізор, я образно кажу, не за себе, але їм включають телевізор, там відпочиваю, включаю телевізор, щось роблю, включаю телевізор. Хай ще й бухтить. Розумієте, а то бухтання його б'є тут в мозочок і приводить до того, що сьогодні телевізор на першому місці. Ми можемо отримати ситуацію, коли після місцевих виборів монокоманда не матиме в більшості. Областей і втратить контроль, не зможе зробити нас всіх ще раз, як вони там оце все розписували. Це взагалі добре чи погано, якщо регіони будуть в опозиції до центральної влади, або принаймні точно не в одній команді з центральної влади? Добре. В теперішній ситуації з цією владою? Ну, як там, не нами придумано, сила в різноманітності. Угу. Що ми різні, то ми сильні. Розумієте, воно добре і недобре, бо все-таки ми унітарна держава. І все-таки елементи державної політики мали би проводитися зверху, у найменше і найвище село в Верховинському районі. Там елементи тероборони, мобілізації і так далі. Вони би мали проходити. Те, що стосується центральної влади. Те, що стосується взагалі утримання держави. Так, так. Розумієте, на жаль, воно втрачено. І тут якраз питання, втрачено через що? Я ще раз кажу, децентралізація добре, але я переконаний, що після того, як закінчаться місцеві вибори, не знаю, чи ця Верховна Рада прийде, треба говорити за зміну Конституції, треба надавати, це все фактично відбувається, там 2-3 закони, по яких проходить децентралізація. Це неправильно, бо я боюся, що цим можуть скористатися деякі регіональні політики через свої фракції, чи в обласній раді, чи в районних радах. І коли не буде того, от ми не знаємо, які функції голови районної адміністрації. Це буде феодалізація просто. Це я ще раз кажу, це може наступити таке, що не приведи Господи. Тому тут питання, знаєте, я не хочу пірової перемоги. Ну, по-перше, швидше всього, що «Слуга народу» як партія, та, напевно, всюди зайде. Давайте об'єктивно говорити. Чи вони будуть мати там багато, я маю на увазі депутатів місцевих. Mm-hmm. Напевно, що вони всюди зайдуть. Чи мерів будуть мати, то інше питання. Тобто вони будуть тут на низах присутні десь в більшій мірі, десь в меншій мірі. Чи вони будуть брати участь в формуванні місцевих? Напевно, що будуть брати вже по результатах голосування. Тому я тут би не хотів казати, що якась перемога. Ми взули «Слугу народу». Ну, нема чому радіти. Бо я ще раз кажу, коли не відрегульована, немає змін Конституції, то можна такого наробити? Ну, партія мерів – це дуже такий дзвіночок, насправді. Дуже дзвіночок. На цих виборах зараз може дуже проявитися. Дуже дзвіночок. Дивіться, господарники, там, наш край. Це такі проекти,
такі проекти, що тільки, знаєте, візуалізація проходить, гарні слова, а що там всередині? Ну, там. Зима застала комунальників зненацька, це так, називається. Так, так. Ці вибори ще будуть новими, в тому числі, що посилюється гендерна квота. 40% представництва жінок зараз повинні мати. За вашим спостереженням перше, чи виконують партії це завдання на загал, чи це так от вели і все? І чи не буде дефіциту кандидаток на виборах? Я з другого, є дефіцит. Чи жінки готові прийти до влади? Є дефіцит, так. І через цей дефіцит, наскільки я знаю, ну знову ж таки, ну, Європейській солідарності легше, бо ми вже діючі депутати. Ми були у виконавчій владі. Якщо хтось не був депутатом, а жінка якась була на там чи на керівних посадах, чи просто була у виконавчій владі, то ми зараз просимо, вони йдуть до нас. Ті новоутворені, їм, ну, їм також легше, бо вони нічого не розуміють, нічого не знають, і тому вони, ну, ми наш, ми новий мір построїмо. А насправді, от як на мене, не ображаючи жінок, бо ви знаєте, що там, де я працював, зі мною завжди були поруч жінки. Боже, борони обрати жінок, а ти більше зараз у феміністичні часи, не дай Бог. Та, ми не ображаємо жінок, розумієте, ніякого сексизму. Але це знову те, що нам штучно там нав'язується і так далі, і так далі. Україна, мама, та в нас завжди була жінка в пошані. Тому оце щось там перетворити з 5 3 тих, 2 тих, 4 там, та жінка завжди, Україна – це країна жінок, жіноча розумних, нація, красивих, і вони завжди були при владі, і в сім'ї, і на вулиці, і в сільській раді, і так що, і це переживемо. Пряме питання, ви рахували, скільки вам обійдеться ця компанія? Та ви знаєте, це як на диво, це одна із тих компаній, де ресурсу як такого великого не треба. Ну, я вам навіть відкриваю, це не те, що якісь там таємниці. Ну, дивіться, ви ж бачили, багато бікбордів бере, і про це говорить центральний штаб, бере на себе оплату засобів масової інформації, там членів ДВК. Те все, що треба, ну, якийсь буде внутрішній ресурс. Я не знаю, чи це буде там, ну грубо кажучи, там 30 тисяч гривень, 40 тисяч гривень. Це не якісь там є десятки, сотні. При тому, давайте відверто, в кожних виборах складається виборча кампанія з двох частин. Частина перша – візуалізація, познайомлення з кандидатом, і друге, скажімо, утвердження. Ну, та на Ткачеві вже нема де печатку класти. Розумієте? Тому тут, ну що я буду їхати по Ямниці, тязувати, розказувати, я Роман Ткач. Тому ця частина відпадає. Просто от через вас про себе нагадую, через інші такі речі. Тобто ви капіталізувалися вже давно до цього, і вам не треба щось напечатати. Абсолютно, абсолютно. Десь нагадати, десь сказати, дзвінок другу. А пам'ятаєш, друже, як ми школу будували, як здавали школу? Та й... Назвіть три плюси і мінуси першого року президентства Зеленського. Три плюси і мінуси? Три плюси і три мінуси, так. О! Я кажу три, щоб згузитися реально от так от. А чого ж ви мене не питали? Чого ж ви мене не казали, що будете таке питати? Знаєте, що я вам скажу? Я почну з плюса. Знову, знаю, що неоднозначно буде. Хотів би я вчути. Почуйте з плюса. Те, що він наважився на продовження земельної реформи і введення ринку землі, я вважаю, що це є позитив. Наважився чи нагнули? Отут уже, знаєте, неважливо. Окей. Наважився. Наважився, як він, ми бачили, як він вагався, як там було, оці всі дурниці. Ще не докінчені правила гри. Але, і при тому, я ще раз кажу, давайте відверто, різні опитування, 60-70% негативно, штучно до того, знаєте, негативу створеного ставилися, але він це зробив. Це історично. Розумієте, він це зробив, бо тут ми говорили, що деякі політичні сили, я не хочу зараз рекламу казати, люди добрі, та на Галичині, не маючи своєї влади, наші діди, батьки завжди купляли, продавали землю. Так, в кожному селі був пияк там, і так далі, і так далі. Але загалом, та ми жили в землі, не маючи влади. У 10-му році Шептицький створив кредитовий банк, аби газом видавати кредити під землю.
Я казав, кажу і буду казати, земля не є, не має бути у вільному обігу. Це специфічний вид товару. Держава має накладати сотні обмежень. Але я вправі розпорядитися, закрили цю тему. Далі... Ще два плюси. Не бачу. Зрозуміло. То не бачу. Три найбільші мінуси. Я хочу просто уточнити, так. Бо мені, знаєте, деколи на зустрічі скажу, а те, що полонені і так далі. Знаєте, я це відношу до категорії таких питань, що це не ставиться в плюс. Я, тато, маю годувати свою само родину? Само собою. Якщо тобі є можливість. Звичайно. І тут не претензія на нього, чого ти тим тішишся? Так. Чого ти тим тішишся? Бо як ти тим тішишся, то я почну рахувати, хто там є. Звільнити раді реклами, власне. Абсолютно, так. Абсолютно. Це... Ну, мінуси. Три мінуси, так. Мінуси. Три найжорсткіші мінуси. Ну, перший найжорсткіший, те, про що я казав. Я не знаю, хто керує Україною. При тому, що в нього сконцентрована вся виконавча влада, що суперечить чинній конституції, я не знаю, хто приймає рішення в економіці, в політиці, в фінансах. Не знаю. Бо те, як виступають керівники тих напрямків, ну, вони одне говорять, а друге відбувається. Оце найбільша проблема. І друге, його негатив. Я ще десь рік назад прочитав, що виходила у газетному варіанті «Дзеркало тижня», прочитав «Дзеркало тижня», що коли він йшов на посаду, чи вже став президентом, спецслужби Росії робили психопортрет нашого президента. Ну, все враховували. І знаєте, як його назвали? Наркоман любові. Тобто, для нього картинка цього телевізора, а це є страшно. А це є страшно. Він залежний від цього в силу свого. Все, розумієте? А це є страшно. Коли ти тільки хочеш подобатися, я був дуже часто керівником на, ну, найвищим там на рівні, в селі, в районі, в області. Та ми сиділи по ночах, думали, як приймати рішення, яке більшість не сприйме, але його треба. Ну, бо через це треба пройти. Та тато мусить вдарити дитину. Ну. Ну, мусить вдарити дитину, ну, я не маю на увазі там я бити, розумію, вдарити словом, підказати, сказати. А тут всьому в нього, ну, як мій рейтинг, це роблю. Падає рейтинг. Чи змінилося фінансування вашої партії за останні 5 років? В смислі фінансування? Тобто є якісь певні дивіди на фінансування? Та, ну, дивіться, по-перше, я не член партії. Я не член Європейської солідарності, але те все, що стосується і виборів, і тут на місцях, ну воно все за рахунок місцевих. Думаю, що на центральному, так як я десь, як і ви десь читали, що значну частину коштів Петро Олексійович фінансує особисто, і на ту кампанію, і на ці, ну, благо має і показує, що про це. Тому тут питання не в грошах. Ну, міські раді там свої, обласні свої. Ну, ви, якщо тут на цьому кріслі посадите інших, скажімо, представників політичних партій, так вам кожен скаже, що ця кампанія... Ми за вас. Прошу. Це якісь ви з собою, мабуть, їх привели, вашу клаку, я не знаю, хто там чоловік зразу. Останнє питання у мене до вас на сьогодні. Ви йдете в обласну раду, але давайте так... Як на сповіді. Як на сповіді. От я на голові теж думав, як на сповіді Попове та священникові. Де стеля ваших амбіцій? Губернатор чи президент? Ви молодий чоловік. Олеже, 58 років. На цих погонах всяких було, на цих плечах, раменах. Це тільки 58 погонів. Років. Так, я розумію, що 78 Байдена 80, чи Трампа, то ще, то ще можна кар'єру. Дивіться, ви можете повірити, так як ви фахівець у своїх справах, ми колись з вами говорили, що я хочу добре зробити свою роботу зараз кандидатом, стати депутатом. Це хай звучить не цинічно. Я 4 рази, це, напевно, один з небагатьох депутатів, 4 рази депутат обласної ради. Іду 5-й раз. З одного боку, всі мої потенційні виборці скажуть, та доста йому. Той, хто мудро, я не боюся цього, скажу, ну і добре. Я не ставлю зараз там голова обласної ради. Я хочу стати депутатом обласної ради. Я хочу впливати на ті рішення, які будуть прийматися в обласній раді. Там специфічні рішення, які стосуються громади, розвитку громади, програми, які стосуються розвитку України. Я хочу на них впливати. Через фракцію, через комісії, у співпраці з іншими, бо ми з вами говорили, що в принципі прийдуть всі наші.
ну так назвемо їх, тут не буде проросійських сил. От я це хочу. А якщо завтра, після виборів, дай Бог, я стану депутатом, ми з вами зустрінемося, і політичні розклади будуть казати, що якась випадає керівна посада, та я не пацан, я не буду відмовлятися. Нема цього. Я ж вам казав, за Садового, за Вакарчука, нема цього, я в політиці. Є можливість брати, впроваджувати, а чому б і ні? Знаєте, ви як от правдивий щирий алкоголік, господи, що я таке сказав зараз? Греко-католик, я мав на увазі. Ви поклали віскі, так? Не знаю, про що я подумав зараз. Як правдивий щирий греко-католик, природні даосист. Для вас головне не ціль, а шлях. Так, так, я практикуючий християнин, і тому, коли, знаєте, зараз кажуть там, а що говорити, амбіції, та це не те, що амбіції, це просто життя. Ну раз я кажу, раз хтось професійно займається, журналіст, лікар і цим, тому зараз на цьому етапі зробити таке, якнайбільше консолідувати суспільство, аби стати на ноги, це вже пішла агітація, оцих 25% стати на ноги, здобути гарний, хороший результат. Собі ставлю амбіції, аби і наша команда десь близько 30%. Проходимо до обласної ради, сідаємо з колегами, посади, йдемо далі, знаючи, що там гуркотить війна, знаючи, що москаль сьогодні присутній в кожному, в кожній хаті, через ньюси, через всі, в кожній хаті присутній, знаючи про це. І тому, коли там вийде там питання ділити якісь посади, ну будемо ділити, Тому до всіх звернення осінь, вже нема зеленого, все, вже жовті листки падають. Розумієте, ні до чого не закликаємо, тільки до одного. Думайте, розважливо, подивіться на це все. І тут вже в даному випадку і на сільського голову ОТГ, і на міського, і на районного, і на обласного. Розумієте, думайте, люди, бо ми тут разом будемо. 20-й рік, кажуть, що а ще для України, ви подивіться, ну з кожного боку, літак, горить, топимося, вибори, 21-й буде ще кращий. Дякую, втішив. Так, буде ще кращий рік, але на другий рік Бог поможе, і нам буде тільки 30 років. Стоїмо, тримаємося. Я все кажу, знаєте, подивіться, як нашим дідам. Молоді дійсно вже не хочуть, але ми то пам'ятаємо, бабця, мамця, як від куска хліба і до свята, як вони ставились, вони того не мали. Я тішуся, коли говорять за заробітчан і за тих мудрих багато робітчан, які в силу багатьох обставин поїхали, і вони зараз приходять, вони не політики. Ром, я розумію, що таке своя держава. Так, я там фінансово незалежний, маю і так далі. Ром, але я ніхто. Я ніхто, я маю паспорт навіть, то не моє. І тому цінуємо те, що ми маємо державу. Її так тяжко здобували, так, ну все залито кров'ю. І нині лється кров. І так її легко втратити. Тому якщо завтра треба відмовитися від посади всякої, та до бані мені тих посад. Це не суть важливо, то депутатство і так далі. Але не втратьмо державу. Не втратьмо, бо... Як дивитися в очі своїм дітям і внукам, коли скажуть, ви мали і... Я вам дуже дякую. Це був Роман Ткач, справжній професійний політик. У мене більше питань немає. Дякую. До наступного йоду.